Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І ми починаємо денний випуск новин. Отже, сьогодні близько 5 години ранку на проспекті Центральному в районі вулиці Фрунзе автомобіль марки BMW збив на смерть 4 працівників автодорожної служби, які наносили дорожню розмітку. За попередньою інформацією, водій з місця події намагався втекти, але його знайшли і затримали співробітники патрульної служби. 4 співробітників автодорожньої служби загинули на місці пригоди. Аварія сталася якраз в той час, коли дорожники наносили зебру на пішохідному переході, розставивши навколо сигнальні конуси. Водій BMW протаранив спочатку машину для нанесення розмітки, наїхав на працівників, а потім вилетів з дороги, збивши дорожній знак. Два пасажира BMW, вони покинули місце ДТП. Через якобы есть очевидец, таксист, который вызывал по линии 102 наряд полиции. Через 20 минут был задержан один из пассажиров BMW. На данный момент устанавливается водитель транспортного средства. Свідки події стверджують, що водій спочатку намагався з місця пригоди втекти, але вже за півгодини його затримали співробітники патрульної поліції. Обличчя водія було заляпане фарбою, а правоохоронці підтвердили, машина, яка втрапила в ДТП, належить матері молодика. Машина була тут, він просто забрав документи і убігав, сказали, ну, тобто, коли там дивився машину. Женщина-уборщиця була тут, как бы, і вона це все бачила. Сказали, що з машини йшов дим, коли відкрилась двері. А що там було, то есть неизвестно. Но одно единственное, что сказали, что он ехал не на большой скорости. Правоохоронці повідомляють, що в крові водія було понад 1,5 проміла алкоголю. Поліція відкрила кримінальне провадження проти злочинця за порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцеві аварії загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Як співпрацювати Національній поліції і громадським організаціям? Аби виробити стратегію такої співпраці, в обласному управлінні Національної поліції відбулось засідання громадської ради. Діалог між правоохоронними органами та громадою часто перетворювався на монолог тої чи іншої сторони. Цього разу намагались уникнути цього. Без підтримки з обох боків реформування поліції не відбудеться. Мені б дуже хотілося сьогодні налагодити такий максимально робочий, максимально продуктивний діалог. Мені б дуже хотілося відповісти на всі ті питання, які у вас є відносно роботи всіх цих структурних підрозділів. Представників громадськості цікавила не сама робота структурних підрозділів, а кадрові питання. Зокрема, поновлення на посадах через суд співробітників, які не пройшли атестацію. Службові заслуги багатьох з них і досі викликають сумніви. А от набрали на службу в поліцію особливо патрульну молодь, яка не може за себе постояти. Хто лірани, які от їх посилають на три весілі дупи, що цю морду не б'ють на радянській. Розумієте, ви що, думаєте, такими от авторитет заробляєте? Вказали активісти на роботу психологів МВС. Мовляв, часто не допускали до служби учасників АТО людей з досвідом через перемотивованість. Поліцейські це заперечували. Комісії створювались в Києві. В ці комісії мог потрапити будь-який, подавав свою заявку на сайті, проходив відбір. Потім приїжджала голова Нацполіції сюди, зустрічалася опять же з вами, з громадськістю, де розказала, як відбував состав комісії. Відповідно, в який спосіб відбирали, за якими критеріями, я не можу сказати, я в кадрову ту комісію не входив і от прямо вам говорю. Я з вами можу погодитися, що точно не всі, хто би міг допомагати поліції, хто би міг там працювати і давати реальні результати, точно не всіх прийняли. На сьогодні на Миколаївщині 809 вакансій поліцейських. Найбільше не вистачає слідчих. Загалом по Україні на одного слідчого припадає від 200 до 600 справ. Працювати над кадровою політикою потрібно, як і над іншими проблемами. Володимир Мартиненко запропонував створити робочу групу, з якою він буде зустрічатись, щоб напрацювати план дій. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Щепленню бути. Миколаївська обласна база спеціального медичного постачання нарешті отримала вакцину БЦЖ. Упродовж 3 років незначні постачання вакцини не покривали і половини потреб лікувальних закладів області.
Миколаївська область отримала 60 тисяч вакцин БЦЖ. Це приблизно 80% від річної потреби всього регіону. З урахуванням тих дітей, які не отримували вакцину БЦЖ протягом 3 років, а також дітей, які будуть народжуватися. После получения вакцин на нашу базу мы ждем приказ от Управления охраны здоровья. В приказе четко прописывается количество вакцин и районы, и сколько этих вакцин распределяются по каждому району. После этого приказа мы раздаем вакцину непосредственно в районы. Районы сами приезжают в удобный для них день, время и получают вакцину. Ситуація з іншими вакцинами від туберкульозу та правця невтішна, як і з сироватками від ботулізму, укусу змії, каракурта. В цілому по вакцинам, я можу сказати, що на сьогоднішній день ми практично забезпечені тільки гепатитами. Вакцина від гепатита, вакцина від гемофілії. Є трохи вакцин комплексних, які входять 3-4 прививочних матеріалів. Ну, в целом, если мы посчитали от квоты, которая выделена нашим Министерством охраны здоровья для Николаевской области, это где-то 40% обеспеченности, а от естественной нашей потребности это где-то 16%. Вакцинація БЦЖ є одною з найважливіших в комплексі профілактичних протитуберкульозних заходів. Тож миколаївці впродовж року можуть не перейматися за можливість зробити дитині щеплення. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагороди та фермерські поля 3 сіл Миколаївського району тривають на біги диких кабанів. Люди вже бояться не лише за свій врожай, а навіть за власне життя. Відстрілювати диких тварин забороняють відповідні відомства. Що робити, люди не знають. Марія та Анатолій Курило вже багато років на пенсії. Аби заробити додаткову копійчину, на власній землі почали вирощувати кукурудзу на продаж. Та не все сталося, як гадалося. Останні 4 роки, окрім боротьби зі стихією за врожай, нова біда – навала диких кабанів. Що не посадимо, вони з'їдають. В буквальному смислі. Кукурудзу, кабаки заходять у пол-третього, четвертого ночі і валять. Не один, не два, а їх багато. І розбігається по всій кукурузі, і ми не можемо нічого їх зробити. Люди розповідають, що дикі тварини нападають на городи селян та фермерські поля табунами по 20-30 голів. Після такої навали огород як переритий, а врожай повністю понівечений. А головне, кабани зовсім не бояться людей і періодично навіть кидаються на селян. Здорова їжа. Ну, може бути просто... Так кидалися, що хотіли вони з людьми общатися. Ну, а взагалі, звісно, страх з'являється, тому що багато їх сильно. Є один здоровий, до 600 кілограм, йому дето год 6, що і дерева вали, і на людей кидається. Кабан здоровий тут бігає, як теля. Ми його так сильно боїмося, бо там ікла здорові. І він кидається на людей, кидається. Ми і вила беремо, і організовуємося. На фермерських угіддях ситуація ще гірша. Навесні сільгоспвиробники 2-3 рази пересівали поля, адже щойно виросли пагони, їх з'їдали табуни диких кабанів. Місцевий фермер Руслан Нерода, який активно займається вирішенням цього питання, показав своє поле соняшника. Кабани попрацювали на славу. Центр ділянки понівечений вщент. За підрахунками, кожен подібний клапоть веде до збитків на тисячі гривень. Огурцы, кабуны в мульчу, пленка такая, стелится под низом капля. И часто густо я прихожу, уже молится на этот огурец, начинает куститься, плети кидать. И вот эта пленка с огурцом, вот так, как ковровая дорожка, но ж под низом вода мокра. И вот они мне сматывают вместе с вот этой вязью, представьте, какое надо нервы и здоровье. Вообще вот вместе, у меня вот это постоянно, на все это смотри. На уборку скашивать приехал, смотрю, подступиться нельзя, пережито все. Ну там частями... Края остались цілі, а середина вся вибита. І хто встановить мені, я ж на посів втратився, на пахоту, не знаю. Як фермери, так і голова Кирьяківської сільради неодноразово зверталися до Миколаївського обласного та місцевого управлінь лісового та мисливського господарства. Там відхрещувалися відписками. Ми звернулися до відповідних установ за поясненнями. Там нам пояснили, що за останніми офіційними підрахунками поголів'я на території угіддя живе 14 кабанів, та кількість де-факто складає понад 50 голів. Єдиний вихід –
відстріл. У прошлому році навіть було Кир'яківському підприємству виділено дві ліцензії. Ну, вони їх чому-то не використали. Це вже не знаю по якій причині, але вони залишились невикористаними. Ліцензії вони приходять на лісхоз. В прошлом году в лісхозі в Николаївському не було начальника, не було первого зама. Был только человек, который исполнял обязанности первого зама. Здесь практически была анархия полная. И охотхозяйство, оно даже не знало о том, что управление получило лицензии для охотхозяйства. Поки управління та господарство перекладають відповідальність один на одного, страждають прості люди. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І в рамках тижня олімпійського спорту в Україні Миколаївська загальноосвітня школа номер 53 провела захід, закликаючи дітей до здорового способу життя. На святі побували і наші кореспонденти. На шкільному подвір'ї 53-ї школи, як завжди, гамірно. Сьогодні тут свято. Учні 5-х класів протягом 2 тижнів тренувалися, вивчали історію олімпійських ігор, готували команди. Та тепер зібрались, щоб позмагатися за звання найспортивнішого класу. Перший конкурс, це там треба змійки оббіжати препятствия, потім конкурс біг з прыжками, а потім треба хто далі прыгне з місця. І ми проводимо це кожен рік. Я, чесно, можу сказати, що я перший раз участвую, для мене це нове. У змаганнях брали участь 4 класи. До кожної команди входило по 10 учнів. Та поки ці школярі готувались до змагань фізичними вправами, їх групи підтримки створювали плакати, емблеми, кричалки. Та підтримка друзів була відчутна. Вчитель фізичної культури Юлія Вадимівна працює в школі вже не перший рік. Та як ніхто знає, наскільки важливі такі заходи для учнів. Разом із колегами вона готує дітей до змагань та намагається залучати все більше і більше дітей до здорового способу життя. Такі мероприятия должны проходить как можно чаще. Мы стараемся действительно, чтобы у нас это все проходило на высоком уровне. Вот, проводим и веселые старты, и спортивные соревнования «Мама-папа, я спортивная семья», различные тоже мероприятия городского уровня. Я считаю, что это на первом месте, потому что здоровье детей – это развитие как и психологического настроя, так и физического. До учнів на свято завітали і гості – тренера дитячо-юнацьких шкіл, які зробили свято яскравішим. Ми приїхали від Федерації легкої атлетики Миколаївської області і провести тут наші увлекательні естафети на обладнанні, яке наша федерація виграла, так як одна із самых активных в развитии легкой атлетики на Николаевщине. Нам в Международной федерации легкой атлетики комплект оборудования специально для работы с детьми, для популяризации легкой атлетики в Николаевской области. На завершення заходу були визначені переможці. Проте діти, які зайняли третє місце, зовсім не засмутились. Ми друзі, ми всі дружні класи. Ми не ссоримося із-за побіди, не відчаюємося. Все одно... Ну, не головне побіда. Головне участь. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигли підготувати для вас на цей час. Але наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найважливіші і цікавіші події. Про них розповімо вже о 19:00. А я бажаю вам вдалого продовження цього дня. До зустрічі.